У Хусті підбили підсумки міського конкурсу дитячого малюнку «Хуський замок. Свідок історії». Головним ініціатором малюнкового проекту стала громадська організація «Фойта», а зокрема її голова Іван Куделя. Це людина, безпосередньо яка завжди мріяла відродити славу Хуського замку. Для цього і робила все можливе. Конкурс був організований задля популяризації Хуського замку. Як вам всім відомо, жителям міста, що Іван завжди долучався до розвитку, для консервації, до реставрації самого замку. Тобто він жив цим замком, він хотів, щоб набагато більше людей залучалося і підтримувало його ідеї. Ідею щодо замку на дитячих малюнках підхопили в міському управлінні освіти. І спільно з Фойтою цьогоріч втілили в життя. Якщо чесно, я щасливий від того, що 60 учасників цього. Я стільки дітей дошкільного віку і молодшого шкільного віку, художників, іще разом не бачив. Оцінювала роботи дітей компетентне журі, до складу якого увійшли місцеві митці. Вони ж при оцінюванні дотримувалися умов конкурсу. Деякі критерії такі, що на мій погляд, що можна було їх, як то кажуть, відставити на бік, а зробити загальний конкурс, не обмежувати дітей ні в форматі, ні в матеріалах, ні в красках. Тому деякі роботи є дуже гарні, але вони не підходять під критерії. Але для початку, я думаю, старт був дуже хороший. Ми зі свого боку будемо підтримувати, допомагати, чим зможемо. Є роботи такі, що дійсно цікаві, творчі, і дай Бог, я кажу, щоб більше таких було. Власне, на виставці презентували роботи усіх конкурсантів, а триватиме вона в картинній галереї впродовж місяця. На її ж відкритті юних художників вітали, а ініціатора заходу добрим словом неодноразово згадували. На жаль, він це не бачить, але тут є його батьки, його дружина, його діти. Їм це приємно чути, йому щира подяка за ці ініціативи. На жаль, так сталося, що ці події сталися в його житті, ця тяжка хвороба, яку він не здолав. Залишилися його друзі, хлопці, які будуть підтримувати ці ініціативи. Почесні грамоти та подарунки переможцям і учасникам урочисто вручили дружина Івана Марічка та його друзі, члени громадської організації «Фойта» Юрій Іскра і Анатолій Ільницький.